Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаємо вас зі студії «Живого телебачення». У ефірі програма «Відкрита церква». І для вас сьогодні працюють отець Тарас Жиплінський та Віра Вальчук. Коментуйте наші відео, поширюйте їх так, їх зможуть побачити і ваші друзі, а нас мотивуватимете стати ще кращими для вас. Сьогодні у програмі ми розповімо традиційно про події, які відбулися в Українській греко-католицькій церкві протягом тижня. Також поговоримо про молитовне стояння, або як ми ще його називаємо, марафон, із закликом до молитовної мобілізації з нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави, а також 10-ї річниці розстрілів на Майдані та бойових дій і анексії частини українських територій у 2014 році. Окрім цього, почуєте історію, яка стала доволі резонансною сьогодні і вимагає насправді багато пояснень, роз'яснень і врегулювань. А йдеться про шкільного капелана у одній зі шкіл Тернополя. Тож, кому і чому він не до вподоби, з'ясуємо сьогодні у програмі. А перш ніж розпочати обговорення цих насправді важливих і актуальних тем, давайте пригадаємо, чим жила Українська греко-католицька церква упродовж тижня, що минув. У крипті прокатедра Святої Софії в Римі вшанували пам'ять патріарха Йосифа Сліпого. Це відбулося 17 лютого в 132-гу річницю від дня народження патріарха. Поминальні богослужіння очолив владика Йосиф Мілян, єпископ-помічник Київської архієпархії, в співслужінні з отцем Марком Ярославом Семигеном, ректором прокатедри. Вірні зібрались на спільну молитву, щоб вшанувати пам'ять великого ісповідника віри. Парафія Української греко-католицької церкви в Полтаві передала 7 автівок на фронт. Кошти зібрали вірні Свято-Троїцького храму ГКЦ. Серед машин – пікапи, кросовери та мікроавтобуси. Військовий капелан, отець Максим Кролевський, зазначає, що це вдалося завдяки зусиллям не тільки полтавських вірних, а й українців, вірних у ГКЦ, які проживають на різних континентах світу. Всі автомобілі цього разу будуть передані в полк зенітно-ракетних військ Збройних сил України. Їх наші захисники використовуватимуть для боротьби з повітряними цілями. В естонському місті П'ярно відбуватиметься богослужіння українською мовою. З благословення апостольського адміністратора Естонії владики Філіпа Журдана та голови пасторально-міграційного відділу УГКЦ владики Степана Суса в естонському місті розпочинає формуватись нова спільнота. Опікуватися нею буде отець Роман Кіх. Богослужіння українською відбуватиметься кожної третьої неділі місяця о 16-й. Станом на 13 лютого в Естонії залишається близько 60 тисяч українців. У Херсоні 16 людей вперше приступили до таїнств сповіді і святого причастя. Історична подія відбулась на парафії святого Володимира Великого, що при монастирі Василіян. Вже понад рік у монастирі деякон Пахомій Левчун займається катехізацією та підготовкою людей до зустрічі з живим Христом. Деокуповані Зеленодольської і Високопільської громади відвідали партнери з Франції. Монсеньор Паскаль Гольніш, президент благодійного фонду «Діло Сходу» та Жан-Мішель Куло. Їх супроводжував патріарший економ отець Любомир Яворський і єпископ-помічник Донецького екзархату владика Максим Рябуха. Головною метою візиту було обговорення потенційних спільних проєктів, а також моніторинг співпраці громад та Української греко-католицької церкви. У першотравенську Дніпропетровської області відкрили благодійну кухню при парафії Різдва Пресвятої Богородиці. Простір освятив і поблагословив владика Максим Рябуха, єпископ-помічник Донецького екзархату ГКЦ. Згодом єпископ звершив у храмі Різдва Пресвятої Богородиці божественну літургію. Відбувся другий етап навчально-просвітницького проєкту «Зцілення громад» від патріаршої фондації «Мудра справа». Цього разу патріарший дім у Львові для п'ятиденного курсу відвідала громада з Кривого Рогу в супроводі місцевого священника ОГКЦ отця Івана Талайла. Серед учасників курсу були підприємці, громадські діячі і активісти, лідери думок, бізнесмени та представники різних рівнів місцевої влади. Вони вчаться, як об'єднати громаду для відновлення кращого життя та побудови своєї країни. У Софійському соборі відбувся перший випуск військових капеланів Національної гвардії України. Військові капелани-випускники пройшли місячне навчання за програмою командного курсу тактичного рівня L1 з військовими капеланами Нацгвардії. Нагороди випускникам вручили керівник департаменту військового капеланства патріаршої курії ГКЦ владика Михаїл Колтун та голова синодального управління військового духовенства Православної церкви України владика Іоанн Яременко. Раніше в стінах Національного заповідника Софія Київська вже відбулися 4 випуски капеланів Збройних сил України.
У 10-ту річницю розстрілів на Майдані в екуменічному храмі архистратига Михаїла та українських новомучеників, що на Алеї Героїв Небесної Сотні відбулась молитва за упокій душ загиблих під час Революції Гідності. Представники духовенства різних християнських конфесій звершили панахиду. Молитву організувала Київська трьохсвятительська духовна семінарія ГКЦ разом з Національним музеєм Революції Гідності, Українським інститутом національної пам'яті за участі Міністерства оборони України. Освітній омбудсмен радить розірвати договір про шкільне капеланство. Таку відповідь отримали кореспонденти Суспільного від керівниці служби освітнього омбудсмена Юлії Мицишиної щодо діяльності капелана у Тернопільській школі номер 11. У документі йдеться, що договір має пункти з ознаками втручання в освітній процес певної конфесії – та порушує світський характер закладів освіти і відокремленість освіти від релігії, які закріплені у законодавстві, а це є порушенням. Тому наполегливо радимо закладу загальної середньої освіти розірвати цей договір як такий, що не відповідає Конституції та законам України. З чого ж все починалося? Наприкінці січня цього року у Тернопільській загальноосвітній школі номер 11 почав працювати капелан. Єпархія Української греко-католицької церкви та навчальний заклад міста уклали відповідний договір. І згідно з ним духовним наставником учнів та вчителів став отець Роман Підгайний. Він проходив спеціальні курси у Патріаршій комісії Української греко-католицької церкви протягом 3 місяців. І ми вже отримали коментар від керівника комісії Української греко-католицької церкви у справах освіти та виховання отця Петра Майби. Тому що він нам відповів, давайте подивимось далі. Чому суть шкільного капелана? Я розумію, що в першу чергу ця роль, вона є дуже нова в нашому суспільстві. І, звісно, тому викликає дуже багато якихось дебатів і, скажімо так, дискусій щодо того питання. Але, знову ж таки, шкільний капелан – це є та особа, яка, перебуваючи в закладі освіти, допомагає зростати у духовних цінностях, як дітей, так і вчителів і батьків. І це, знову ж таки, зовсім не суперечить закону про освіту, в якому говориться, що освіта є основою інтелектуального, культурного, духовного розвитку особистості, її успішної соціалізації. Тобто саме якраз допомагати зростати духовно. Роль шкільного капелана в закладі освіти, вона є позаконфесійною. Тут не йдеться про те, щоб вчити дітей якихось релігійних практик, але допомагати дітям зростати духовно. Також хотілося б представити документ Міністерства освіти і науки України, Департамент правового забезпечення від 06.04.2018 року, номер є 9.333, де є чітко роз'яснено про те, що означає церква і відділення від держави, і в яких межах церква і держава мають можливість працювати або співпрацювати заради блага дітей чи суспільства. І отже, в цьому документі говориться, що відповідно до частини 1 статті 31 Закону України про освіту, державні та комунальні заклади освіти відокремлені від церкви і релігійних організацій і мають світський характер. Проте мета і обов'язки, і напрямки роботи капелана не суперечують цій статті. Адже частина 2 статті 31 закону вказує, що приватні заклади освіти, зокрема засновані релігійними організаціями, мають право визначати релігійну спрямованість власної освітньої діяльності. Ця стаття не забороняє добровільну участь здобувачів освіти та працівників закладу освіти у заходах релігійних організацій у позаурочний час. Якраз важливо також і пам'ятати, що учасниками освітнього процесу в закладі є батьки, діти, вчителі. І саме батьки мають можливість визначати спрямованість ту чи іншу виховну в закладі освіти заради блага їхніх дітей. Отже, мета шкільного капелана, вона переплітається з метою закону про освіту, тобто співпрацювати у напрямку гармонійного і всебічного розвитку особистості. І тому будь-яка школа має можливість заради цієї цілі укладати договір про співпрацю, наприклад, з капеланом, для того, щоб він мав можливість, або того, щоб діти
працівники школи, також батьки мали можливість бути супроводжені у духовному зрості. Будемо й надалі слідкувати за цією історією і повідомимо вам, чи відбулись певні зміни у співпраці церкви і освітнього закладу. А ми продовжуємо. 18 лютого у неділю ми молилися за героїв Небесної Сотні, які були розстріляні як учасники Революції Гідності на Майдані Незалежності у Києві 10 років тому. Ці страшні події стали початком великої війни, яка триває ось уже 10 років на території України і яку спричинила, розпочала і продовжує Російська Федерація. Події на Майдані продовжилися анексією Криму і окупацією частини території Донецької та Луганської областей. Відтак, упродовж 8 років тривали бойові дії на сході нашої країни. Аж поки 24 лютого 2022 року Росія не розпочала повномасштабне вторгнення з різних частин України у нашу державу із одною єдиною ціллю, яка не змінилася, це знищення українського народу як такого. Тому ми говоримо про геноцидну війну, яка триває в видимий спосіб уже 10 років і століттями продовжується з боку Російської Федерації по відношенню до українців. Коли розпочалася повномасштабна війна, багато хто взявся захищати нашу батьківщину. Хтось одразу взяв у руки зброю і став на збройний захист своїх рідних, родин, української території, України, батьківщини. Хтось почав волонтерити, хтось почав готувати коктейлі Молотова на початок, щоб захиститися від диверсійних груп і окупантів, які наступали на Україну звідусіль. А хтось, християни, зокрема, стали до молитовної гвардії і почали боронити нашу Україну перед обличчям Божим, випрошуючи в нього сили для України, її стійкості, захисту, духовного захисту проти зла, яке намагалося нас зруйнувати. І Блаженніший Святослав напередодні цього вторгнення 2 роки тому говорив, що молитва є могутніша за будь-яку зброю. Ми побачили це у перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді, коли багато хто у Європі і в світі говорив, що Київ може впасти, велика ймовірність, що Україна не встоїться перед повномасштабним вторгненням, ми з вами свідки, що вже понад 2 роки ми мужньо протистоїмо, як колись думали всі у світі, другої армії світу. 2 роки мужньої боротьби. І, очевидно, Україна встояла не лише завдяки зброї, яка нас захищає, не лише відвазі захисників, але також і молитві, яку мільйонний народ підніс до Бога, прохаючи його про допомогу і захист. Тож молитва справді виявилася могутнішою за російську зброю. Однак за 2 роки вже відчутна певна втома у протистоянні такому несправедливому агресору. Українці починають не тільки втомлюватися, дехто навіть і розчаровуватися. Кажуть про те, що наростають такі песимістичні настрої серед наших партнерів. Ми бачимо, вона починає хитатися, і це аж ніяк не наближає нашої перемоги. Що гірше, дехто з людей починає менше молитися або молитися наодинці. Тому з ініціативи Синоду єпископів Української греко-католицької церкви та благословення отця і глави Блаженнішого Святослава «Живе телебачення» оголошує молитовну мобілізацію. Вона матиме 2 компоненти, і про це ми сьогодні поговоримо з нашим гостем у студії, отцем Ігорем Яцєвим, керівником Департаменту інформації Української греко-католицької церкви та директором Живого телебачення. Отже, Ігоре, вітаємо вас у нашій, вашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вітаю всіх глядачів! Отже, розкажіть про цю ініціативу «Молитовна мобілізація», яку проголосило Живе телебачення. Знаємо, що вона складається з 2 компонентів. Один – це є молитовний марафон у сам день 2-ї річниці повномасштабного вторгнення, 24 лютого. Давайте зупинимося на цьому першому. Як виглядатиме цей день в нашій церкві і, зокрема, на живому телебаченні?
Справді, ми, на жаль, ми маємо вже другий рік повномасштабної війни, і це 24 лютого, яке, кажуть, ніколи не закінчується, ну, не закінчується поки що до нашої перемоги. А для того, щоб ця перемога настала, ми розуміємо, що є потрібні не тільки зусилля на фронті, але потрібні зусилля в тилу. І не тільки зусилля в тилу тих, хто волонтерить, хто працює, хто заробляє, хто жертвує, але також тих, хто вірує. Бо тому що перемога походить від Бога. Він є джерелом миру. Ми можемо про це просити, ми можемо про це молити. Якщо це ми будемо робити разом, буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, каже Христос, там Він перебуває серед нас. Якщо ми це будемо робити витривало, якщо ми це будемо робити з вірою, ну, воно має настати. Тим паче, що ми розуміємо, що йдеться про змагання давнє, древнє, між добром і злом. Ну, і ми знаємо, що добро завжди переможе зло, а світло переможе темряву. І тому якраз справді наш акцент є на молитовну мобілізацію. Тобто ми мобілізуємо, бо от коли це проголошували, хтось бачив, запитував, чому ми використовуємо слово мобілізація. Я розумію, що воно має конотацію сьогодні різну в людей, як мобілізація до війська, на війну. А це є наша духовна війна, ми використовуємо це слово мобілізація, тому що це мобілізація, фактично, як я розумію, означає мобілізування, тобто гуртування, певна дія, певна акція, певний збір. І тому ми мобілізуємо разом віруючих людей для того, щоб ми ось такою спільнотою, молотовною гвардією навіть називається, що ми почали просто свою боротьбу і духовну, яка має підтримати наших воїнів в їхній фізичній боротьбі, підтримати їх і дати їм цього відчуття Божої присутності в їхній боротьбі, в святій боротьбі, захисту нашої країни, захисту нашого буття як такого. І тому, відповідно, ця мобілізація, вона справді має дуже важливе для нас значення і розуміння. Десь, знаєте, надихало це, що я розумію, що ну, не я один такий унікальний, але ми зараз в певному такому стані, такої трішечки десь назву втоми, можливо, десь розчарування, можливо, десь зневіри. От сьогоднішні цифри кажуть, що лише, для мене дивні трошки, такі сумні навіть, лише 10% українців сьогодні, ні, не українців, перепрошую, 10% європейців вірять в перемогу України. Ну, нам потрібна молитовна мобілізація, нам треба показати так, можливо, ми, по-людськи кажучи, слабкі, по-людськи кажучи, ми маленький Давид, і проти великого Голіафа, але ми з нами Бог, і ми точно маємо перемогти, і ми точно переможемо. Питання є часу, але питання є також зусиль, бо перемога, вона не настане сама по собі, потрібно працювати. Кожен на своєму місці. От ми, віруючі люди, давайте будемо нашою молитвою, нашою жертвою часу, зусиллями, напевно, навіть, бо йдеться про певний час, який ми присвячуємо, плюс стабільний час. І це, відповідно, буде нагода, щоб ми разом діяли, разом молилися, вірили, і це настане. Я переконаний, що це буде. Тому йдеться про те, щоб у нас було багатько. Не знаю, може у нас бути мільйон у цій молитовній мобілізації, і це матиме духовну силу і вартість. Як розуміємо, це не одноденна історія, але розпочнеться ця молитовна мобілізація саме 24 лютого. Знаємо, як анонсовано на живому телебаченні, о 9 годині ранку, і триватиме це молитовне стояння 12 годин. З чого складатиметься цей молитовний марафон 24 лютого на живому телебаченні? 24 лютого 2023 року ми мали такий молитовний марафон, також 12 годин, і це був наш досвід, це був наш спосіб, знову ж таки, такого гуртування в молитві. І це ми хочемо зробити цього разу, і будемо робити цього разу, 24 лютого, вже 24 року. І головний акцент, звісно, на молитві. Особливістю цього марафону, окрім яких інших елементів, які вже можна буде бачити, доєднавшись до цього молитовного марафону від 9 ранку до 9 вечора за київським часом, що важливо наголошувати, бо церква наша глобальна. Отже, це є ми в тій молитві будемо єднатися з нашими містами прифронтовими, тобто містами, які сьогодні найбільше потерпають від цієї війни, від цієї збройної агресії проти нашої країни,
Тобто це Одеса, це Харків, це Запоріжжя, це Миколаїв, це Херсон, це Покровськ і інші. Тобто є 12 годин, і в кожній годині буде якесь місто. Тобто Київ, ми з Києва почнемо разом з Блаженнішим Святославом, молебним за перемогу українського війська і за справедливий мир тут з Патріаршого собору о 9-й. І далі щогодини буде інша локація. Але це завжди є міста України з прифронтової нашої зони. Тобто це така молитовна єдність з ними, а їх з нами. От я телефонував, бо це будуть записані молитви, бо в реальних обставинах живого ефіру ми не можемо з ними організувати телемосту, бо це дуже небезпечно, з одної сторони, і технічно в багатьох випадках неможливо через проблеми зі світлом, з інтернетом. І одному з отців я телефоную, кажу, отче, чи вдалося вже зорганізуватися, записати. І чую, він говорить, а в нього на фоні бомби прилітають. І я був такий, знаєте, зворушений. А він такий, так-так, ми записали, але я зараз тут біля хлопців, я не можу, я ввечері буду пробувати завантажити, відіслати вам. І це є ось там той молитовний марафон, який має нас поєднати. От тих, хто там дуже близько до тих бомб на щодень, їх чує, відчуває. Нас, хто тут в країні, в Україні, десь в центрі чи на заході України. І також, звісно, світове українство. Тобто це молитовний марафон, який мав би поєднати усю церкву, але свій погляд ми звертаємо на міста, які найбільше страждають у ці дні, в ці хвилини. Скільки ви, як можемо сказати, організатор такої молитовної ініціативи, очікуєте молільників впродовж дня в нашій молитовній акції? Ну, я знаю, що в нашій церкві є там 4,5 мільйона вірних. Я знаю, що є люди, які не мають доступу до інтернету, не мають можливості сучасних гаджетів якихось. Тобто є там менше трішки, ніж 4,5 чи 5 мільйонів. Ну, тут це мають бути люди. Ну, тобто, якщо нас ця війна болить, якщо ми хочемо перемоги України, щоб вона пошвидше закінчилась, ну, то робімо щось. Якщо ми воїни, воюємо. Якщо ми працюємо, платимо податки, працюємо, платімо. Якщо ми волонтери, збираємо пожертви, збираємо на дрони і таке інше, збираємо, робімо. Якщо ми віруючі люди і знаємо, що Бог є той всемогутній творець неба і землі і володар миру, то молімося. Молімося, єднаємося у цій молитві. І справді тут не питання навіть скільки нас, всі. Всі, хто вірить в Бога, має бути об'єднаний у цьому молитовному марафоні, бо інакше, чи ми віримо в Бога, інакше тоді питання. Якщо у нас немає, тим паче, бачите, того року так виходить, це субота. Тобто, переважній більшості людей це буде вільний від праці. Uh-huh. Відповідно, є можливість. Плюс це 12 годин. Я ж не кажу, що має бути там мільйон вірних, 9 ранку ввімкнути і 9 вечора вимкнути там свій телевізор, телефон чи планшет. Ні, це є просто пропозиція. Тобто зайдімо хоча б на 5 хвилин, доєднаємося з тою чи іншою локацією. Навіть коли вони будуть бачити в ефірі своє богослуження, ти молебні, акафісти будемо мати, буде хресна дорога, буде молитва на вервиці, зрештою, в свій час, у 8 годині вечора, за київським часом, як звикло. Тобто, щоб вони побачили, що з ними єднається ціла церква, з ними єднається світове українство. І це, напевно, буде також знаком їхньої підтримки, бо їм не є легко. Ми кажемо, нам в Україні нелегко, але їм точно нелегко. Кажу, вони записували ці молитви під вибухи чи під якісь інші виклики, які вони переживають. І я би хотів, щоб ми просто відчули це, відчули і десь єдналися, десь мобілізувалися, знаєте, бо ми, ми якось так трішечки наче носа опустили, і десь навіть хочеться руки опускати комусь, а не сміємо. Не сміємо навіть в знак пам'яті тих, хто вже попереду був нас і вже поліг. На війні і віддав своє життя. Тобто, то що було, намарна їхня жертва, чи що? Ми маємо зараз просто здатися? Та ні, напевно. Блаженніший Святослав говорив про те, що молитва є могутніша за будь-яку зброю, зокрема російську зброю. Тому пережити цей день, другу річницю трагічної події повномасштабного вторгнення і тим самим 10-ту річницю війни, напевно, для віруючої людини така найкраща нагода. Сподіваємося, що вірні саме на каналах живого телебачення єднатимуться. Але це тільки перший компонент. Ви у Фейсбуці розповіли про те, що
розпочинаєте, оголошуєте таку молитовну мобілізацію, яка триватиме безперервно і розпочнеться саме 24 лютого, але ввечері. Марафон триватиме 12 годин до 9 години ранку, а далі? От марафон – це фактично такий початок оцього безперервного молитовного стояння. Тобто ми ініціювали цю ідею, вона фактично складена з двох компонентів, обидва не є нові, тобто я нічого не придумав нового, я просто, як то сказати, поєднав, так якби можна сказати, ці можливості. І перша з них не нова, тому що навіть від початку повномасштабної війни, а є навіть ті, які ще вже 10 років тому почали такі молитовні стояння у своїх парафіях. Останнім часом ми бачили навіть цілі єпархії у себе проголосили і реалізовують оце безперервне молитовне стояння. Тобто, наприклад, одну добу окрема парафія, окреме село розподіляє між собою оцю чергу, естафету молитовну, і вони ось цю добу вони моляться, а від тої парафії до іншої, і так ціла єпархія проголосила, що буде безперервно молитовно стояти. Тобто ця ідея безперервного молитовного стояння через естафету, тобто я певну частинку потім передаю комусь, і хтось передає комусь, і така безперервна естафета, вона не є новою, вона існує. І Богу дякувати, що вона існує. І справді це не є навіть конкуренція з тими ініціативами. Я просто йшлося радше про те, щоб ми просто єднали все. Знаєте, таку як екосистему творили, поєднуючи всі ці добрі практики і добрі молитовні ініціативи. А з другої сторони є вибір саме молитви на вервиці. Тобто це безперервна молитва на вервиці. Чому на вервиці? Ну, от колись ще, коли починали молитовну ініціативу «Вервиця єднає», один з перших локацій була локація австрійська. І на ній я вперше почув про ту історію Австрії, історичну, зафіксовану, задокументовану. І вона дуже подібна до нашої сьогодні, бо там також йшлося про руський мір, тобто в тодішній формі Радянського Союзу, радянського війська, яке от на кінець Другої світової були ті території поділені впливу, тобто союзники одну частину там чи Німеччини, чи Австрії, доки дійшли, а радянські війська з того боку. І відповідно була загроза та, що, по-перше, Австрія буде поділена на дві частини світу, фактично, на дві сфери впливу, а друге, що вона просто певна частина Австрії опиниться в радянському таборі, назвемо. І відповідно, отець францишканин Марія Цель, він відпустове місце Богородичне в Австрії, він молився. І він цей голос Богородичний, подібний до того, як вона колись в Фатімі казала. Тобто, слухайте мого голосу, і я буду з вами, чи щось так. Я не дослівно це пам'ятаю, але не суть важливо. І він з того зрозумів, що йдеться про цю молитву до Богородиці. І тою молитвою до Богородиці, такою практичною, щоденною, популярною, приватною навіть, що важливо, це є молитва на вервиці. І відповідно великі процесії, великі ініціативи за участі державних мужів Австрії, за участі багатьох парафій, спільнот і так далі відбувалися. Каже історія, що це тривало 8 років. Тобто від 47-го він почав в лютому і аж до 55-го. І в дивний спосіб, тобто несподівано, можна сказати, без якихось історичних причин на це, чи слабкості радянської влади, чи слабкості радянського війська, вони просто вирішили відійти і залишити Австрію. І вони, австрійський народ, завдячує це рішення, завдячує це звільнення від радянської окупації Богородиці. Тобто це вони проголосили урочистою процесією. Прем'єр-міністр австрійський тодішній чітко завдячував Марії за звільнення австрійського народу. Це дуже подібно до нашої дійсності сьогодні. Також маємо того самого фактично ворога, тільки під іншим брендом, тобто це не Радянський Союз, це Росія, але подібна історія. Окуповані частини нашої території, окупований наш Крим і таке інше. І Марія може нам допомогти це звільнити. Тому безперервно і на вервиці. Тому так якби така ініціатива. І так воно би десь мало би реалізовуватися. Зараз є створена форма, її представлено в Фейсбуку, на сторінці «Живого телебачення», поширено на різних профілях приватних людей, ініціатив, які закликають єднатися. Форму потрібно заповнити і визначити для себе півгодини. Півгодини на добу. Півгодини на добу і в
впродовж, спочатку ви анонсували про перший місяць лише, збираєте таку молитовну гвардію. Люди вже зареєструвалися, скільки станом на зараз вже учасники ну, ми, є зголошені? Я радію, що воно так, знаєте, додаються Божі люди. Сьогодні ми маємо молільників з 17 країн світу. Українців, звісно, переважно більшість. Дуже мені, знаєте, що імпонує? Таке, ну, один з таких, тобто 17 країн – це вже географія. А мені цікаво, тому що там є анкета, так ми її заповняють люди. І там є, як мінімум, двох я побачив. Я не кажу, що це виключно, але там є двоє людей, які зареєструвалися, які пишуть, що вони є православні, тобто з Православної Церкви України. Тобто це не тільки католицька чи греко-католицька ініціатива. Дуже приємно інше також, що я знаю, що в деяких селах іде фактично як на рівні села записуються. І знаю точно, що є цілими парафіями, які просто типу, стали на півгодини. Як мені пояснили, що йдеться? Йдеться про те, що є старші люди, які не мають можливості доступу до інтернету і так далі, але вони хотіли, щоб їх зареєстрували. І от молода людина, парафіянка, їх зареєструвала на певних півгодини, і ось ті старші люди в своїх домівках будуть єднатися в молитві навіть без доступу до інтернету, що є також цілком, звісно, можливо. Йдеться про те, ми робимо це періодами, тому що ми люди. І я розумію навіть, що зараз на цей перший період може нас бути більше. На другий період, тобто на наступних 30 днів, може бути вже менше, ми можемо там десь звикати вже, лінуватися, також буває. Тому йде на 30 днів, тобто від 24 лютого до 23 березня. На оцей проміжок реєструються люди. Обирають для себе як мінімум, бо є ті, які обирають собі дві часові проміжки, що вони будуть молитись в вервицю. І разом виходить година на добу. Наприклад, так. Але вимагається і очікується півгодини. Півгодини з 24 годин. Є поділено на по півгодинні проміжки. Відповідно, людина реєструючись, обирає собі, ставить відповідну галочку, називаємо там пташку, що вона ось в цьому часі, вона 30 днів в той самий час буде брати участь в цій безперервній молитовній естафеті. І так воно десь подумано. Як саме виглядатиме участь такої людини? Ось настало, умовно кажучи, хтось зареєструвався на 9 годину вечора 24 лютого. Хтось зареєструвався на, не знаю, 7 годину 25-го. Точніше, не так, на 7 годину і так щодня. Настає моя година, так кожного дня о 9-й, чи о 7-й, о 3-й дня, чи о 1-й дня, чи, можливо, о 3-й ночі. Година, яку я для себе вибрав, впродовж доби і впродовж цілого місяця. Так? Настає ця година. Які мої подальші кроки для того, щоб, скажімо, взяти участь повноцінну, вами передбачувану в такій молитовній мобілізації? Ну, перше, встаємо і кажемо, дякую тобі, Господи, що я дожив, бо це Божий дар і Божа ласка, що ми живі. І відповідно, моя участь передбачена, передусім, що є ще яка історія, тобто ми живе телебачення, ми маємо запропоновані, готуємо, в ці дні доробляємо, наші режисери з тим працюють, бо це багато з тим роботи, але живе телебачення пропонує як сервіс, тобто це не обов'язково робити, щоб взяти участь, але я, знаєте, що на живому телебаченні, на YouTube-каналі живого телебачення буде від 9-ї вечора рівними півгодинними проміжками з наших архівів, тобто з тих всіх молитов «Вервиця єднає», які були за майже 2,5 роки, фактично, обрані отих молитви, ну, молитви на «Вервиці», відповідно, для вашої можливості, для вас пропозиції. Якщо ви записані, наприклад, умовно кажучи, от як ми кажемо, 21-й годині, то ви можете вімкнути собі YouTube-канал живого телебачення рівно о 21-й годині почнеться молитва на вервиці, яка, тобто, стане для вас нагодою доєднатися до тої молитви. Такими ви не мусите це робити. Так, як провідники. Ви не мусите це робити, бо, можливо, у вас немає доступу до інтернету в той момент, який ви записалися, ви в дорозі, або біля вас хтось там, можливо, ну, умовно кажучи, спить, і це, бо ви серед ночі собі вибрали час, то ви не мусите це робити. Але як знаєте, що така пропозиція існує, бо було питання, ну, як хто попровадить,
хто, як, то, як молитися, бо я можу швидшим темпом, наприклад, є півгодини, так? Ну, вервицю я, наприклад, один темперамент буде казати, що це, що то є, ну, 15 хвилин, 20, я вже помолився. Uh-huh. А що ж робити далі? От єднаємося тоді з цією трансляцією безперервною в вервиці. Ритмі, та, який і запропонує ритмі, трансляція. В ритмі тої парафії, яка нас попровадить. Тої парафії, яка нас попровадить, парафії з різних частин світу свідомо обрані для того безперервного марафону. Тому на живому телебаченні, на YouTube-каналі є ця можливість. Тобто доєднатися, і тоді разом з тих півгодинки, навіть там слушно нам підказали мудрі люди, є таймер, і тобто буде повністю відраховувати та якби час. Тобто ви рівно 30 хвилин будете бачити, що час закінчений, ви знаєте, що після вас стають інші. Тобто, Богу дякувати, станом на зараз, у нас на кожний проміжок півгодини є найменше 12-13 осіб. Це означає, якщо я ж там проспав, забув чи ще щось, принаймні, є кому мене страхувати. Тому йдеться про те, що не переживайте за це, що раптом там щось... Ланцюжок нашої безперервної молитви буде тривати. Нас, Богу дякувати, вже є багатько. Нас не мільйони, але в нас вже є тисячі. Угу. І тому це вже приємно. Понад 2000 людей вже зголосилися. Так. І так. Вибрали для себе часові проміжки. Це вже велика армія, але сподіваємося, що буде так, як ви кажете, у нас церква мільйонна, але навіть не тільки з нашої церкви долучаються люди. Так, дуже приємно, що це так є. То справді добре, що це такий момент єднання. Знаєте, десь недавно от сестра монахиня наша, одна заказала, в неї був певний запит, що я маю робити, і тут вона отримує цю інформацію. Та якби відповідь на її запит, що ж вона має робити в цій ситуації, у тій ситуації, яка десь не дуже там успішна, називаємо, на фронті, десь з підтримкою міжнародної, все десь воно так по-різному і так далі. Ну, ми маємо молитися, тобто ми маємо виконати свою роботу, називаємо так, в цій війні. І наша війна – це духовний фронт. І вона справді не менш важливо, що важливо. Тобто це не йдеться про те, що ми будемо робити щось таке залишкове. Ну, тобто головне є ось, наприклад, те чи інше. Це також важливий блокпост. Це також важлива боротьба. Бо вона справді йдеться про війну добра і зла. І це не є просто питання війни одного народу з іншим. Це питання добра і зла. І відповідно, стоїмо ми, як віруючі люди, по стороні добра. І, відповідно, в цій боротьбі вона в першій сфері, перший вимір, напевно, це все ж таки духовний. Марія ще у Фатімі під час появи говорила про те, що з Росії пошириться на світ багато зла і молитися за її навернення. Тому навіть вже тоді вона говорила про такі духовні корені сьогоднішньої агресії, яку ми досвідчуємо на нас. Тому... сподіваємося, отже, дякуємо за цю ініціативу, за цю якраз нагоду для нашої церкви молитися. Ви створюєте, власне, нагоду, а вже саму молитву мають створити люди. На кожного розраховуємо, що люди приєднаються. І сподіваємося, що ця молитва, ця ініціатива, запропонована живим телебаченням, буде великим внеском у наближення перемоги України. Дякую вам за нагоду. Я ще хотів одне, бо щойно подумалося. Перша історія, що якщо хтось не розпочне 24 лютого, бо раптом щойно довідається про це 25-го, то це не проблема долучитись. Це перше. Друге, справді, коли мене 30 днів минатиме на завершення 30-денного того проміжку, ми оголошуватимемо можливість реєструватися на наступних 30 днів. Що це означає? Що ті, які вже були цих 30 днів, можуть просто продовжити або в той самий час, або змінити собі час. Але буде цілком законна можливість сказати, я от місію виконав свою, скільки міг, це 30 днів я безперервно щодня молився, і я вже зараз не беру участь. Тобто це нормально, це не є, з тим не треба йти до сповіді, що головне. Тобто це спокійно, ми не записуємося в рабство, а ми записуємося в молитовну нагоду, єднатися у цій молитовній гвардії. Тому ці дві такі опції. Тобто перше, що ніколи не пізно долучитись, і друге, нема проблем припинити, так, якби зважаючи, можливо, на стан здоров'я, можливо, якісь інші перешкоди, нема проблем припинити свою участь в цьому, тобто в проєкті, в цій ініціативі. Будьмо з тим спокійні, бо я просто не хотів би, щоб ви зараз ставали всі в чергу до сповіді, що ви там раптом перестали молитися в цій ініціативі. Як так складається, як так склалися обставини, як так стається якісь інші, якісь перешкоди, я не знаю, тобто спокійно, ми не раби, ми діти Божі. Я думаю, що це маємо відчувати. І нехай на нас повняться слова Христові, де двоє або троє, навіть мільйони, зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Нехай це запевнення Христа ми зможемо пережити в межах цієї молитовної мобілізації. Дай Боже. Дякуємо, Отче, за участь у нашій програмі. А ми продовжуємо.
а зараз до перегляду пропонуємо вам ще один відеоролик. Він про людське життя від зачаття до смерті. Цей проєкт підготували спільно Школа біоетики Українського католицького університету та Живе телебачення. Про що сьогодні нам розкажуть викладачі? Давайте далі послухаємо разом. Сьогодні говоримо про етичні аспекти вакцинації. Вітаю! Мене звати Ірина Пікулицька, і це проєкт «Етика життя від зачаття до смерті». Сьогодні говоримо про етичні аспекти вакцинації. Вакцинація – це є простий, безпечний і дієвий спосіб захисту людей від інфекційних захворювань до того моменту, як вони почнуть із ними контактувати. Імунна система реагує на введену вакцину і виробляє імунітет проти інфекції. Таким чином формується захист проти хвороби. Вакцинація захищає від інфекцій, які можуть призвести до ускладнень, інвалідності і смерті. Етичний принцип корисності лежить в основі вакцинації, тому ми активно використовуємо такий спосіб захисту від тяжких інфекційних хвороб. Етичною дилемою в питанні вакцинації для багатьох людей є питання середовищ, на яких культивується вакцина. Процес вирощування або розмноження мікроорганізмів або клітин у спеціальних середовищах з метою отримання вакцин називається культивацією вакцин. Вакцини можуть бути культивовані на різних середовищах, а саме на курячих зародках, культурах бактерій, тваринних клітинах і культурах людських ембріональних клітин. Тобто для того, щоб отримати цю лінію клітин, потрібний біоматеріал, який можна отримати двома способами – штучним або природнім перериванням вагітності. Тож етичним питанням є, чи можемо ми вживати вакцини, які для свого виробництва використовують лінії ембріональних клітин людини. Але бездоганно моральним у даному випадку буде застосування альтернативних вакцин, виготовлених на біоматеріалах тваринного походження або вакцинами інженерного походження. Слід ствердити, що церква підтримує застосування альтернативних вакцин із огляду на наслідки перенесеної хвороби та її контагіозність, не забороняє використання існуючих вакцин. Можливість застосування альтернативних вакцин в Україні спростить цю моральну дилему, бо лише вживання вакцин, виготовлених на іншій основі, аніж людські клітини, можуть бути цілковито морально добрим. Дорогі глядачі, знову ж таки нагадуємо, що вже за 2 дні розпочнеться молитовний марафон на живому телебаченні. Він розпочнеться о 9-й годині ранку за київським часом і триватиме протягом 12 годин. Запрошуємо кожного взяти участь у молитовній мобілізації. Ну а на цьому наш ефір завершується. Дякуємо, що були сьогодні разом з нами. Для вас у студії працювали отець Тарас Жиплінський та Віра Вальчук. Ставаємо в молитовну оборону нашого краю, єднаємося в один потужний голос, який точно долетить до Бога, і виборюємо, випрошуємо у Бога перемогу України. Ну і традиційно відкривайте мудрість церкви разом з нами.